Всім привіт, мої дорогенькі! Я сподіваюся, що сьогодні вечір проходить чудово та спокійно. Сьогодні я нарешті випускаю перший ролик на канал, у якому я не буду довго і занудно пояснювати, чому я за такий тривалий період нічого не випускала, але мушу вам зізнатися, що це було дуже нелегко. По-перше, мене так чи інакше переслідував якийсь страх чистого аркушу. Простіше кажучи, я боялася почати щось робити. По-друге, я ніяк не могла зрозуміти, що це має бути. Альбом, блокнот, листівки, переробки. Зрештою, я дійшла висновку, що якщо я вже починаю все з нуля, то буду починати з чогось найпростішого, що робиться дуже легко і не потребує багато матеріалів. Звісно, не можна не враховувати те, що в мене є плотер, різак і, що найголовніше, моя, так кажучи, нульова відмітка насправді наповнена досвідом минулих років. І це наближає нас до третього пункту, чому ж так довго. Мені елементарно страшно схибити і впасти в брud обличчям. Коли я починала багато років тому, я просто творила і не боялася, що це виглядатиме якось безглуздо чи по-дитячому, оскільки взагалі не мала досвіду та надивленості. Але з часом мої погляди змінювалися, разом із ними матеріали та саме бачення того, як це має бути. Мої роботи ставали, як мені здається, все кращими і кращими. І тепер було б дуже дивно зробити щось схоже на мої перші роботи. Тому я згадала про такий чудовий стиль, як Clean and Simple. Це щось дуже просте і стильне, те, що виглядає професійно і при цьому не потребує особливих матеріалів чи навичок. Головне правило – не переборщити з декором і дотримуватися кольорних поєднань. Тим часом я вже підготувала собі основи для майбутніх листівок, поставила відмітки на ризаку олівцем, як я робила це раніше, для швидкої роботи в майбутньому. Взагалі я дуже полюбляю все налаштовувати під себе. Я пропоную сьогодні вам зробити зі мною 4 прості листівки, які будуть під силу кожного. Першу листівку я хочу присвятити прекрасній малечі з Харкова. Привіт, Софія! Її мама Олена колись дуже надихалася моїми роботами, і коли я повернулася на канал, вона була однією з перших, хто написав мені приємні надихаючі слова, за що їй велике дякую. І взагалі дякую всім, хто пише коментарі, бо мене це божевільно надихає та мотивує. Софійка, крихітко, ми зараз з тобою зробимо листівку для того, кого ти дуже сильно любиш, а твоя мама тобі допоможе. Нам знадобиться щільний аркуш, щоб зробити основу для нашої листівки, а також потрібно вирізати 6 однакових сердечок. Можна намалювати одне серце, зробити з нього шаблон і потім повторити. Для тих, у кого є плотер, я створила групу в Телеграмі і залишу там файл для плотера. Принадність цього дизайну в тому, що можна використати будь-які залишки вашого скрап-паперу. Головне, щоб вони поєднувалися. Я використала папір з магазину Action, колекція Fresh and Fruity, огляд на нього зовсім скоро з'явиться на каналі. І я закріплю під цим відео посилання на відеоогляд. А ми повертаємося до наших листівок. Для того, щоб сердечко виглядало об'ємно, я, звісно ж, використовую спінений скотч. Для першого серця я використовую 2 шари скотчу, для другого 1. У другому ряду я змінюю висоту сердець, на лівому роблю 1 шар, а на правому 2. Відповідно, у третьому так само змінюємо. На одне сердець додаємо надпис за допомогою штепельної подушечки та штампу. Ці матеріали я придбала в магазині Teddy, тут у Іспанії, це магазин, у який небезпечно заходити.
тому що з порожніми руками ти точно звідти не вийдеш. Усе дуже недорого, багато стильного декору, багато товарів для творчості, але з власного досвіду скажу, що все-таки, як тільки з'являється можливість, краще брати матеріал для скрапбукінгу у спеціалізованих магазинах, особливо якщо ви плануєте робити щось на продаж. Якщо для душі чи просто на подарунки, то й матеріалів такої якості буде цілком достатньо. Наприкінці я додала золоту скріпку, на якій можна закріпити привітання або гроші на подарунок, наприклад. Для другої листівки я так само використовуватиму тільки основу та декілька сердечок різного розміру, нестандартної форми. Вони мені дуже сподобалися, виглядають незвично та стильно, а поєднання чорного та рожевого кольорів взагалі підриває мої творчі рецептори. Ще мені дуже подобається чорний з м'ятним. А вам які поєднання до вподоби, пишіть у коментарях. Чорне сердечка, які менше за рожеві, я підіймаю на спінений скотч. Не забувайте обрізати зайвий скотч або заправляти його так, щоб нічого не стирчало. Чим охайнішою буде ваша робота, тим дорожче вона виглядатиме. І одразу розкладаю їх так, як хочу бачити у результаті. Напис я вирішила додати за допомогою ручної друкарської машинки. Купила її в магазині Action. Коштувала вона в межах 3 євро десь. І мені дуже подобається, що стрічка, на якій вона вибиває літери, вона така пластикова, щільна та ще й на клейкій основі. Такі написи можна використовувати на будь-яких поверхнях, на металі, склі, пластику, дереві. А отже, можна багато чого маркувати, при цьому це виглядатиме дуже стильно та красиво. Тепер я на хвилинку замислилася, чи хочу я фіксувати сердечка на спінений скотч чи на клей. Ох, ось ці муки вибору, але все ж таки я обрала клей. Поки що я використовую клей для дерева, це теж таке глу, тільки іншої фірми, більш бюджетного сегменту. Надалі я обов'язково перейду на свій улюблений і перевірений клей від фірми Elaine's, хоча я маю спокусу спробувати ще й місцеву іспанську фірму. Подивимося. При фіксації напису обов'язково вирівнюю його за лінійкою, цей напис, бо я не з тих, хто довіряє власному окоміру. І друга листівка в нас готова, вона мені сподобалася найбільше, і пишіть після перегляду, яка більше сподобається вам.
Для третьої листівки я буду використовувати вже не тільки основу, а й підкладку, на якій розміщую лише контури від сердечок, вони є у файлі для плоттеру, якщо що, та одне суцільне, яке буде виділятися. Саму підкладку я фіксуватиму на спінений скотч. Напис можна, звісно, додати і від руки, якщо у вас гарний почерк. Але якщо, як і в мене, ваша навичка письма прагне до нуля, бо ми, як правило, тільки друкуємо, то я все ж таки раджу використати якийсь штамп. До речі, в магазині Теді вони коштують по 1, по 1,5 єврику. Для початку та для базового набору це загалом більш ніж достатньо. І ось така третя листівочка в нас вже готова. Переходимо до четвертої. З четвертою листівкою стався невеличкий факап. Я не знаю як, але я просто не потрапила у кадр у процесі зйомки. Хоча інтуїтивно думаю, що все буде більш ніж зрозуміло. Я так само використовую різні форми, розміри та поєднання сердець. Для початку розміщую їх на основі, а вже потім приклею за допомогою клею в тому порядку, в якому я хочу їх бачити. Саму підкладку клеїмо на вспінений скотч, додаємо напис і все готово.
На сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво і ви обов'язково щось зробите разом зі мною. У моїй групі в Телеграмі чекаю на ваші роботи під закріпленим постом до сьогоднішнього відео. А в наступному ролику я додам їх наприкінці і ми всі разом подивимося, що у нас з вами вийшло. Що ж, я бажаю вам сонячного настрою та моря натхнення. Обіймаю. Пока-пока!